13 червня водолази Державної служби надзвичайних ситуацій в Миколаївській області обстежили берегову лінію та річку в районі пляжу Стрілка на наявність вибухонебезпечних предметів. Водолази виявили 4 касетні елементи від реактивних систем залпового вогню. Водолазами було вилучено касетний елемент 9М235 після обстрілів. Наступним водолази обстежуватимуть пляж в мікрорайоні Намив. Всі виявлені боєприпаси будуть вилучені та знищені у встановленому порядку. Нагадаємо, від 2 червня пляжі та прибережні зони у Миколаєві відвідувати заборонено. Таке рішення було прийнято виконкомом Миколаївської міської ради.